Як ти ставишся до помятих речей? Я давно забув, як це ходити в помятому, бо знаю крутий лайфхак для цього. Дивись, просто береш кубик льоду, натираєш футболку або сорочку перед просуванням, і сорочка буде просто супер рівною, так що нема проблем. Бачу, сьогодні в тебе не було льоду. Не було льоду.